шановні депутати, значить, ми з вами проголосували, щоб вести відеоспостереження, чекали, поки принесуть відеокамеру. Значить, Володимир Євгенович, ми вже починали. Починаємо. Ми зупинилися на 96-му та 135-му питанню. Значить, депутати 96-те продивилися, пропозиція зміни відділу надати у власність. По кожному окремо чи збору? 135-й Атланова. 135-й Атланова. Тут визнати необґрунтовним та скасувати рішення міської ради про відмову у наданні у власність земельної ділянки. І зобов'язати міську раду повторно розглянути та вирішити заяву Зенка Атланової про надання у власність земельної ділянки. Питання, якщо вже розроблена... Шановні депутати, я думаю, що по-першому, що по 96-му, що по 135-му питанню, оскільки люди вже розробили проєкти землеустрою, потрібно підтримати і все категорії, де є розроблені питання. Проєкт п'ятих обмежень ніхто не поставив, архітектури. Да, ну є, вони всі проходять експертизу, є територіальне погодження. Тому, якщо вони не побачили ніяких проблем, тому, думаю, хай будуються, так? Тому 96-й, 135-й ставлено з пропозицією надати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Це по цих двох питаннях? Да. Хто за? За 4. Хто проти? Хто утримався? 2 утримувалися. Рішення прийнято. Наступна категорія питань. Про передачу земельних ділянок у власність. Да, дана категорія питання – це ті земельні ділянки, які на яких знаходяться об'єкти людей. Хати, гаражі і все остальне. Це вже давно збудовані, так? Да. Якісь будуть питання чи покоження окремо? Ні, ставку голосувань, це для людей. Тут вже об'єкти нерухомості, об'єкти нерухомості, люди живуть руками, щоб розглядати. Є якісь інші питання? Немає. Чи пропозиції? Ну, немає. Якщо немає... А де ставим... тут немає цієї земельної ділянки в прибережній смузі? Як поняти прибережній смузі? Нема, Степан Петрович. Ні. Я маю в виду... Ну, гонки два тут є тільки. От гонки є. Гонки два якась є. Гонки два, хто це? Це яке питання гонки два? Дем'янчук, дай третє. В категорії передачі. Це не прибережна смуга. Ну, розробник же ж не розробить, якщо там прибережна смуга. Ні, не розробляють, де хоче розробляють. Ну, якщо нема, то дивіться самі, що. Тому давайте ставлю з 1 по 28 пропозицію передати земельні ділянки у власність. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято. Дана земельна ділянка знаходиться в центрі. Ми вже проголосували. Наступна категорія питань. Про надання дозволу на виконання технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж. До нас звернулася товарно-виробнича фірма «Нева» по вулиці Пушкіна, 45, сьогоднішній лідер. Ми вже його розглядали. Споживче товариство, старовіцизин, районне споживче товариство, хоче дуба, воно має об'єкти рухомого майна, був договір оренди, але не визначений кадастровий номер. Йому треба зробити відновлення встановлення, щоб визначити, для зайчого отримати в оренду для рішення. Ні, ну вийдіть там за туди поговорити, то що для комісії? Так, побачу, одну хвилинку, я забіг. Ну тут ви будете на комісії чи я вийду? Це ж комісія, ну то що це таке? Візьміть, встаньте, вийдіть, ти поговоріть, ні. Ну то ж всі ж не будуть чекати. Дивіться, шановні депутати, ставлю на голосування, надати дозвіл на виконання технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж на ділянках торгово-виробничій фірмі «Нева» та Старокостянтинівському районному споживчому товариству. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно. Наступна категорія питань про надання дозволу на виконання технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Так, до нас звернеться Клінчук Яніна Анатоліївна, поправка 45, з тим, щоб надати дозвіл на проведення інвентаризації. Та як в неї частина земельної ділянки, яка в неї в оренді, вона накладається на земельну ділянку захисної смуги, маслозаводу їхньої каналізаційної, чи поточної. І пропозиція надати. КЕВ місто Хмельницький
дали їм дозвіл на розробку, на проведення інвентаризації на 408 гектарів землі. Тобто в них є 79-го року чи 80-го року державний акт на право постійного користування, який не зареєстрований в нас в реєстрації. І цей державний акт включає в себе вже ті будинки, Жовтневе містечко, Ворошиловське містечко, де є вже право власності зареєстровано інших людей. Тому ми їм попередньою сесією з вами надавали дозвіл на проведення інвентаризації окремо під їхніми об'єктами. Тому пропозиція відмовити. Старокостянтинівська міська рада по Острозьку 10/1. Ви знаєте, що в нас виник минулої сесії спір. Це є земельна ділянка, на якій знаходиться об'єкт. На сьогоднішній день магазин «Єва», де є один власник, і зверху другий, третій поверх, готель «Случ», де є інші власники. Ці власники між собою не можуть поділити по виготовленню будь-якої документації отримати в оренду дану земельну ділянку, тому ми беремо через інвентаризацію за виконавчим комітетом міської ради і виготовимо кадастровий номер після інвентаризації, передамо в спільне сумісне користування. Шановні депутати, які є в кого пропозиції? Крімчук надати, яке відмовити і міській раді надати. Тобто підтримати пропозиції земельного відділу. Значить, ставлю на голосування. Перше, третє надати, яке друге відмовити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно. Наступна категорія питань. Надання дозволів на розробку проєкту відведення земельної ділянки. У нас тут так само багато питань є, які ми вже розглядали на попередній комісії. Тому, Валентина Яківна, ви можете... Я можу зачитати кожну окремо, да. Можете задавати питання, можете якщо пройтися. У вас є якісь... Чи давайте я вам таку пропозицію, ви будете казати, зупинитися, чи я? То ми самі бачимо. Ну все, питання. Давайте тоді... По Бугері, сьоме питання. Сьоме питання. Сьоме питання по Бугері. Я на попередній комісії вам говорив, що є об'єкти нерухомості, які в перспективі дістануться територіальній громаді, які знаходяться за будинком, за домом культури по вулиці Острозького. Тому прошу всіх підтримати пропозицію відмову, оскільки об'єкт не являється власником. Ну, взагалі немає документів, це просто стоять гаражі, які ще з Радянського Союзу там стоять. Бугері ще в 2019. Це власність, комунальна власність громади. Так, це комунальна власність громади. Це належить всього громаді, якщо на які підставі маючи документи. Тому з цього відмовити. Приймається? Приймається. Давайте зразу, хто за пропозицію сьомої відмовити? Та потім підете сказати, які не всі. Давай всі йдемо. Розглянемо тільки про усе. Чекайте, секретарю треба, як секретарю зручно буде? Як вам зручно буде? Все, проголосуйте. Давайте з першого по шосте. Давайте з першого по шосте надати, сьоме відмовити. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Сьоме окремо, добре. З першого по шосте надати, хто за дану пропозицію? За 6 рішень прийнято одноголосно. Сьоме, пропозиція відмовити. Хто за дану пропозицію? Хто за? За 4. Хто проти? Хто утримався? 2 утрималися. Рішення прийнято. Рішення прийнято відмовити. Так. Ось ми. Зілі на бульвар Острозького на Полюбі. Далі. Так, дивіться, в мене є по... По міській раді, скажіть, Валентина Яківна, 16, 17, 18, оце 19, 20. Міська рада, ця вулиця Попова, 77. Ви знаєте, що право користування і право власності виникає з моменту державної реєстрації. Тут ми надавали сервітутне землекористування, і міська рада має право за собою зареєструвати сервітутне землекористування, це користування чужої земельної ділянки. Тому міська рада повинна за собою зареєструвати право власності на цю земельну ділянку. Тому ми надаємо міській раді дозвіл виготовити документацію, визначити кадастровий номер і передати для подальшої реєстрації в реєстрі речового права. А хто користується цими земельними ділянками? Це на Попова користується Яндзюк, знову Яндзюк, цей
метрів 4 – це Антонюк, да? Це новий магазин, що він побудував. Ну, не магазин, це магазин. Острозького 6. Острозького 6 – це, ви знаєте, на старий універмаг, який вже давним-давно не платить гроші. І ми не можемо знайти власників, чи власників, хто там є, та як в них є акції. Тому ми виготовляємо технічний проєкт землеустрою за територіальною громадою. І тоді, відповідно, той, хто здійснює там підприємницьку діяльність, буде отримувати в оренду і сплачувати нам гроші, щоб ми вже не ходили, не шукали. Міськрада формує ці кадастрові номера і потім так само передає в середині користування. 73-й, по Глібова, що там? Який номер? 73-й. Значить, шановні депутати, давайте з 8 по 73. Друге включення ставлю пропозицію надати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? По яке? По 72. Хто за? За 6, рішення прийнято. 73 пропозиція відмовити. Там є червоні лінії, цілу пропозицію червоних ліній. Хто за дану пропозицію відмовити, прошу голосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно. Так, наступне, у мене є питання по 95-му, то в Міронес. Оскільки ми за міською радою вже це питання... Стій, Андрій, ще є питання 79-те. Ну давайте я зараз ще по цьому скажу. Ну по цьому ми ж перейдемо, ще 79-те зарейде. Ну давайте. 79-те, на виїзд на довивчення, і 81-й виїзд, і 82-й. На виїзд. Оці три питання треба буде виїхати і довивчити окремо, пожалуйста. 79, 81 і 82. На довивчення, на виїзд. Пожалуйста. Може, сьогодні виїдемо? Ну, як вийде, виїдемо, подивимося, так. Да. Бо це серйозні питання. То ніхто не забереться. То 70 з лишнім соток, так. Да. Не забереться, приймається. Значить, давайте тоді по 78 з... 74-го по 78-ме пропозиція надати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно. Далі, 79-й, 81-й, 82-й пропозиція зняти на довивчення. На виїзд. Хто за дану пропозицію, щоб виїхати? Сьогодні це. Тобто по них питання ще не прийнято. Да. Ми питання не приймаємо, після виїзної комісії приймемо рішення. Ну, хто за? Тоді за. Тоді ми вийдемо після комісії. Після комісії це, так. Да. За 6 рішення прийнято одноголосно. 80-та пропозиція надати. Хто за? Прошу проголосувати. За 6 рішення прийнято. З 83-го по 94-те є пропозиція надати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. По яке? По 84? По 94. По 83? По 94 включно, не далі. Прошу проголосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято. Значить, 95-й, то в Міронекс, пропозиція відмовити, оскільки ми вже надали Старокатинській міській раді на формування даної земельної ділянки. Це під готелем? Під готелем, де ми їх потім сформуємо, передамо спільне сумісне користування. Сумісне користування, так, да. Як... 95-й відмовити. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно. Дивлюсь, Дима Тимовичок не голосує. 90. Так, далі дивимося. Тут у нас оце Антошник, які ж це. Так, 108 питання. Яке? А, 108, будь ласка. Біля Грушевського. Біля Грушевського. Де там? Можна подивитися документи? Дата зараз 100. 108. Яке питання? Антон, не десь 108. Давайте тоді до 108-го проголосуємо. З 96-го. Оптовий склад. Поняли? Почекай. Про який там будинок? Там шукає. Хай Антон шукає зараз це. З 96-го по 107. З 96-го по 107. Включно надати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
За 6, рішення проєкту 1 голос. Так, 108, що є? Давайте далі потім вернемося. Так, давайте 108 поки пропускаємо. З 109-го... Так, є у нас є... Аж по 183 включно можна йти. По 183 включно. Можна йти. А 116-те, чистка Ярослава Григорівна, Грушевську, 14-1. Ми щось тоді так пропустимо. Тут 14-4, а там 14-1. Що це таке? 98 квадратів. Яке це питання? 116. Ага. Це будівництво гаража, там на території в них є цей пошти гараж. Вони його, ну як. Це збудований вже? Там тільки фонтан. Ну хай він теж хай покаже. Значить, тоді. 115. 108 поки пропускаємо ставити знак питання. З 109 по 115 пропозиція надати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято. 116 Чепська пропускаємо. З 117-го, по яке питання, Степан Петрович? По 183, так? 183. По 183 пропозиція надати. А пропускаємо яке? 117? 116. З 117 по 183 включно. Хто за пропозицію надати? Хто за? За 6. Рішення прийнято в одноголосно. Ну треба подивитися. По 183 включно. Це ж там а включено, да? 184. 183 включно і 184 включно, так? Так, 183. Третє. Так, 184. Давай на виїзд глянемо, де городи на Кавказі, де вони там в кінці, то йде. Хочу глянути, що там робиться на Бородському. Де 16. Що там таке? Зараз тут дошукаємо. Степан Петрович, може візьміть, подивіться схему, тоді все, що ми будемо виїжджати. У нас сьогодні часто не буде. А де воно знаходиться? Подивіться, давай на Бородському. Ну це десь аж в кінці, там де Ставок, десь туди. Треба подивитися, де там знаходиться. Так, 186. Там вже ж є рішення в людей, в городі, вже гори на Кавказі сажають. Треба подивитися, що там робиться. У вас є пропозиція на виїзд? Так, я чого хочу? Як там люди сажають городи, як ми можемо надавати? Якщо там люди садять городи. Ні, як люди садять городи, то що там робити? Ні, треба подивитися, там куча городів. Треба подивитися, це питання. Це по якому питанню? По 108-му і по 116-му. Андрій. Інтернет є включати, чи хай буде це знімає? Хай знімає. 183 ми проголосували, так? Чи вже може включити? Андрій, 183 ми проголосували. Ми ж прийняли рішення. Я поняв, добре. Подивись, пожалуйста. Зараз розбирати буде 184. Все, я тебе почув, я щось не поставив. А тут що? Ну я щось туди спав, так я не бачу, що там. А де ж ти? А де ж ти? Ні, ні, вийшли, це вулиця. Це база. А, за вишню. За вишню. Це до мені вирішається. Ну, а як нам раз не стали? Оце Софійський, у вас є все там? Антон, чи ти, дай. Ми ж не виїжджали, це точно та сама ситуація, що Женіша. Там промінювали. Що там є 10 соток? Там нема 10 соток. Там промінювали нікого не зайдали. Все, питання, що не виходить. Все, дякую. Візьми, Антон, не зайдемо. Так, зараз. А 186-й це... Так, почекайте, Степан Петрович, почекайте. Шановні депутати, в нас було пропущене 116-те... Почекайте, 108. 108. Депутати розглянули 108 і 116-те. Є пропозиція надати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно.
Так, ми дійшли з вами до 175-го. 185-й, Гречко, Сергій. 184-й. Новий, ми що зробили. Іван Петрович, ну що ж виїжджати? У нас тут часу не хватить. Давайте, є пропозиція 184-й, 185-й надати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання Захаркевич Олександр Володимирович. Ні, Гречко Сергій Анатолійович, Патошник. Ми ж проголосували. Захаркевич Олександр Володимирович, невідповідність документації. Ми відмовляємо, рекомендуємо йому оформити право і надати документи. Поліщук Валентина Володимирівна. Ні, то давайте проголосуємо. Якщо відмовляємо, то давайте проголосуємо. Є пропозиція відмовити Захаркевичу Олександру Володимировичу, 186-й, по вулиці Попова. Є якісь інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування відмовити Захаркевичу Олександру Володимировичу по вулиці Попова для будівництва житлового будинку. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно. Наступне. Наступне, Поліщук Валентина Володимирівна. Поліщук Валентина Володимирівна, вона має там, де колись була райсте. Заготівельник, як воно там, і вони є, купили готель, але вони хотять робити зміну цільового призначення землі, підведення особливості з подальшою передачою. А не можемо так чи ні? По закону? По закону, якщо є відповідність містобудівної документації, то ми можемо. Якщо є відповідність містобудівної документації. А воно відповідає чи ні? По містобудівній документації там землі промисловості, не сільськогосподарства. Ну то все, відмовити. Але там також є рішення суду, яке нас зобов'язує розглянути. Ми розглянули і відмовили. Ну, ставте на голосування. Пропозиція яка? Як він розглядає, яка сесія приймає, таке питання. Ні, давайте ми на комісії виясним. Ставте відмовити і ставте надати. Шановні депутати, я повинен сапісти закону, правильно? Ставте відмовити. Ставлю пропозицію земельного відділу 187 відмовити. Поліщук Андрій Володимирович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6 рішення прийнято одноголосно. Значить, 187 відмовити. Відмовити. Так, Захаркевич Оксана Васильівна, Захаркевич Олександр Володимирович. Ці дві людини надіслали нам матеріали через пошту. І дані земельні ділянки відображені на пляжу на нашому співучому полі, там де проводяться свята, і одна на цьому співучому полі, інша земельна ділянка показана на пляж, де в нас Брудський пляж. Тому, та як це є невідповідність, ми також відмовляємо. Шановні депутати, значить, я розумію, що Захаркевичі вони дивляться в наш план зонування, де розробник, не знаю яким чином, Дніпромісто розробило, там показало зону присадибної забудови, тобто вже об'єкт. Ось, але оскільки ми маємо дивитися в перспективу, оскільки в нас там вже є така своя, хоч не зовсім розвинута, але інфраструктура, тобто там є і співоче поле, і є вже влаштована сцена, ми те місце не можемо віддати, тому що у нас всі гуляння, фактично, там проводяться всі гуляння, всі святкування. Тому відмовити. І хочу вам ще сказати, я не знаю, чи концерти йдуть, чуєте, в міського голови є проєкт повністю набережну. Тобто там дуже класна реконструкція набережної. Ми не можемо роздавати її направо-наліво під там не може бути ставлено голосування. Тому пропозиція відмовити. Прошу її підтримати. Де концерти йдуть на пляжу? Це там, де палять багато? Так, так, так. Це ж там взяти підбудівлю судишта. Судишта брати. Іраївська Світлана Анатоліївна відмовити, так як там землі загального користування. Це проїжджа частина до нашої 5-ї школи. Шановні депутати, з 188 по 190 пропозиція відмовити. Прошу проголосувати, хто за дану пропозицію? За 6 рішення прийнято одноголосно. Наступна категорія питань. Про встановлення сервітутного землекористування. Так. Поправчук Ганна Анатоліївна, в зв'язку з реконструкцією нашої центральної вулиці, дороги, ми маємо її відмовити і рекомендувати надати в іншому місці.
це в неї були договір оренди, де попередньо ми відмовили, а це в неї були договір сервітутного землекористування на встановлення холодильників. Це... Тому відмовляємо, вона вже холодильники забрала. Все, якщо забрала, тоді відмовити. Тобто вже об'єкта немає? Тобто? Вже об'єкта немає, тобто вони вже виконали там ці. А для чого тоді пише заяву, людина? Ну вона писала ще раніше заяву, ви розумієте, що... У нас сесія довго не скликалася. Вона її відкликала, нічого. Ні, вона її не відкликала, але вона вже холодильниками розвели, холодильники забрали. Пропозиція перша, питання Речук Ганна Анатоліївна по вулиці Острозького, 10, блок 1, дроб 1. Відмовити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Це покої? Біля готель. За. Ви голосуєте за? За. 6. Рішення прийнято одного голосу. Діли Віра Іванівна, це вбудований магазин, правовласник. Діло, що включно, тут мало проблем нема ставити на голосування. Так, тим більше ми вже їх розглядали. Так, це розглядали ми вже. Ці питання ми всі розглядали так само. З другого по 11 ставлю на голосування. Надати, встановити сервітутне землекористування. Хто за дану пропозицію? Перепрошую, а ми термін не визначаємо. Да. Там, де надаємо, встановлюємо сервітут, ми визначимо термін. Термін на 3 роки. На 3 роки. Ні, дивіться, Віра Іванівна, в неї будована об'єкт, будований будинок 5-поверховий. То 5 років, та об'єкт нерухомого майна. 5 років, так. Давайте, друге 5 років. Решта все по 3. Решта з 3 по 1. А ні, 20 теж 5, вони вбудовані. В мене по порядку. Да. Дивіться, білий 5, Регеша, Дережнянський 3. Кварц 5 і Кізіменко 3. І всі остальні по 3. Кізіменко 5, як вони також вбудований. Це біля 29-го магазину на углу поворот до ріка. Так, ставлю на голосування з пропозицією земельного відділу з 2 по 11 з пропозицією встановити сервітутне. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За. 6. Рішення прийнято одноголосно. З 12 по 19 пропозиції земельного відділу. 12 по 19. Пропозиція відмови, що бухгалтер треба кидати вже згодом. Шановні депутати, є пропозиція з 12 по 19 встановити сервітутне землекористування. На який термін? На 3 роки. У мене є пропозиція, теплу хату вже треба кидати, газу також теплі зими, віддати комунальному підприємству нашому, щоб підняти нас борги в комунальному підприємству. Треба спочатку віддати, а потім теплі. То давайте тоді на один рік. Ви знаєте, як у нас буде, прийде опалювальний сезон і не буде кому садочки. А ми давай на наступну сесію надамо, віддамо це, їм не даємо оренди і надаємо нашому комунальному підприємству, щоб пали. Це ті, школи, дитячі садочки. Ми питали наше комунальне підприємство, воно хоче? Хоче, я лічно. Їм нам треба буде багато переробляти. Ті на дровах палили, а ці на газу. Я з директором особисто розмовляв, він з двома руками за, щоб віддати ці школи, дитячі садочки і підтримати наше комунальне підприємство. Давайте міська рада спочатку проведе попередню процедуру. Юра, я балакав з одним, не називаючи фамілію, я балакав з одним нашим членом виконкому, який займається іншими такими темпами. Каже, такі доходи, що нам не гарює. Степан Петрович, Степан Петрович, дивіться, нам, якщо ми зараз не вирішуємо, чи працювати в даній фірмі, чи не працювати. Давайте на сесії, хай депутати вискажуть на сесії по цих. Є пропозиція на сесії. Тоді ставлю дану пропозицію з 12 до 19. Степан, ми ще сказали, ну все. З 12 до 19 ставлю на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? За 6 рішення прийнято одноголосно. Так, з 20-го ми вже була Тамара Володимирівна, ми вже знаємо з вами вже неодноразово і всім остальним ми там рекомендуємо, так як ми створили ринок. З 20-го по 35-те є пропозиція надати і оскільки в мене по 30-му... 20-те відмовити. 20-те відмовити? Да. Це ж той би... Меджидова, відмовити рекомендувати. Відмовити рекомендувати? Чекайте, що 24-те? Тож відмовити. 24-те теж відмовити. Ми не можемо надати. Це парк, який державний акт набрав постійно користування. Шановні депутати, 20-те і 24-те відмовити. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Відмовити? Так, да, відмовити. Хто проти? Хто утримався? Яке? 1-5 утримався. 1 утримався. 20-те і 24-те. 24-те відмовити. Відмовити. 20-те, 24-те. За 5, один будучи утримався. Рішення прийнято.
тому що за Кривницьким, друзі. 21, 22, 23 пропозиція на дати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? На три роки, так? Да? За, так. Да. Рішення прийнято. Одноголосно. Так, дивіться, з 25 по 35 пропозиція є на дати. І прошу мій голос депутатом не враховувати, тому що з якого конфлікт інтересів. З якого ти кажеш? З 25 по 35 включно на дати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чекайте, за... одну хвилинку. 25-те, Антонюк Іван, 17-2. Ми ж там надавали іншій людині. Вона написала заяву. А є заява на відмову? Ні, ми самі породжуємо конфлікт. Якщо є заява на відмову, питань нема, покажіть, зачитайте. Ну, що ми не віримо, сказали, що я заяву, значить є. Ну, дивіться, сьогодні ми віримо, завтра не вірю, сьогодні вони любляться, завтра сваляться. Ми породжуємо конфлікт, розумієте ви? Ні, там дивіться, там Івана йде дитячий майданчик, ви до чого людина відмовилася. Я нічого ж не маю проти Івана. Ви думаєте, що я проти Івана навпаки. Я вам ще раз кажу. З точки зору юридичної площини. Все. Я не пам'ятаю, зрозуміли, розкажіть зараз, що діти. Якщо людина попередній землекористувач відмовився, тоді в іншого землекористувача в даному випадку Антоніка виникає право. Так. Ну так чи ні? Так, правильно. Ну так, то що стати на пускову? Тоді давайте окремо проголосуємо 25-те. Антонюк Іван Володимирович, пропозиція на дату. То чи окремо? Що, як тебе, що є відмова? Ні, а все, тоді ставлю з 25-го по 35-те. Ну, прошу голосувати, хто за дану пропозицію, хто за? По 35-те? Почекайте. Ні, по 34-те. По 34-те. З 25-го по 34-те включно ставлю пропозицію на дату. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно. 35-те, Тарищук Андрій Андрійович. Дуже просить встановитися відповідне за використування кого чи поставити на рівні. А де це воно є? Біля міліції. Це на каву. Хай п'ють каву, ставить, хай йде далі. Хай ставить кіоски, п'ють каву, раді Бога. А де там біля міліції? Там просто я не являюсь. Якщо ми дивимося лицем до міліції, з лівої сторони, між п'ятиповерхівкою і міліцією, на зеленій зоні. А там місце є. А там буде, а там не буде воно там щоб ми не подивилися, чи буде, чи не буде. Давайте зараз ставимо на виїзд, вийдемо. Давайте на виїзд. Є пропозиція на виїзд. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно. Але там, ми ж знаєте, що встановлення малої архітектурної форми тимчасової споруди ми маємо так ставити і ні, далі, що є червоні. Ні, ми ж не проти. Але якщо чекати, воно закриє, ну, там... Ну, де хочуть подивитися? Ну, все, ми проголосували. Наступне. То в Міронець. Відмовити. А що там, підійти, ми ж треба якось ходити. Дивіться, шановні депутати, оскільки в землекористувача Фурсових є кадастровий номер, ми їм передали земельну ділянку оренду. Вони зробили кадастровий номер, сформована земельна ділянка, вона два рази не може бути в різних видах користування. І в сервітуті, і в оренді. Тому відмовити. Розумієте? На одну і ту саму ділянку не може бути два види користування. І сервітут, тільки не буде право власності. Сервітут не землекористується користування чужої земельної чужої земельні ділянки, а чужа земельця є, якщо а як їм обслуговувати? В судах. В судах, хай обслуговують. Шановні депутати, 36-й, то Міронець, пропозиція відмовити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 4, хто проти? За 5? Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Я так що ця земельна ділянка вже надана, правильно? Да. Земельна ділянка назва і є там оранжевий. 5 за, 1 утримався. Рішення прийнято. Так і записали. Давай перепилиться. Степан Петрович. Степан Петрович. Значить, хоп перепилиться, Поясинський 25. Це Шанхайське це містечко. Відмовити, рекомендувати місце біля епіцентру. А там є їм місце? Є. Так, да, ми для них місце залишили. Повністю для всіх підприємців. Повністю всіх. Треба за неї забрати, бо там люди плачуть. Не спати ні з ночі, ні з утра не можуть.
ці вагончики, чотири їх туди на ринок і все. Бо там люди з Болгарської мене звертаються сослуживці, не можна спати. Шановні депутати, є пропозиція земельного відділу відмовити і рекомендувати перейти в інше запропоноване їм місце. На ринок. Хто на ринку, так. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Тому перейти. За. 37. Ви за чи ні, Лариса? За 6 рішень прийнято одного голосу. Наступне з 38 по 40 включно. По 40? Да. По 40 включно пропозиція надати. Хто за дану пропозицію? Я не голосую. Ні, ваш голос просто не враховується в 39-му. Не голосує. Да. Вона заявила, давайте ні, вона заявила, що мій голос не враховує. Ставте голосування за 38, а за 40. Просто є судова практика, що не повинен заявити про конфлікт інтересів і не голосувати все-таки, бо є протиріччя двох. То поставте окремо, то вона каже, що і, прошу мій голос не голосувати. 38 і 40, а 39 поставте окремо. 39 окремо. Значить, 38 і 40. Пропозиція надати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6 рішень прийнято в одному голосі. 39 пропозиція надати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 5, один не голосував. Рішення прийнято. Горда Олександр Григорович. Горда Олександр Григорович по вулиці Миру 28-2. Це здобувши не говорить. Що ви робите? Ну, діло в тому, що він подав схемку така, що ми не можемо зібрати своя пропозиція, щоб земельна комісія в повному складі зібралася, замовимо сертифіковану організацію, яка приїде, виставить нам межі його земельної ділянки, ми будемо бачити, скільки йому, враховуючи те, що він вже побудував там певний об'єкт. Тому ми повинні точно знати по тому певному об'єкту, скільки в нього є а деякі які земельні. А він документи подавав про наявність в нього якихось меж? Ну, він дав таку схемку обикновену, а щоб її натуру на місцевості винести. Ні, він заявляє, що в нього є, що він будував в межах своєї ділянки. Оце в межах своєї він подавав. Межі своєї ділянки він тільки подавав на виконком. До міської до сесії він не звертався про виділення додаткової земельної ділянки. А тільки коли побудував, тепер він звернувся до нас. То треба подивитися межі його власності. Я ж вже і кажу. Нам треба для того, щоб його межі виставити, нам треба отримувати. Ви потребуєте виїзд і виїхати. Куди виїхати? Прошу видно ці документи. Яка пропозиція? Виїхати? Пропозиція виїхати. Ну що, нам треба побачити, ну що ми виїхали, що ми побачимо? Ми зможемо шагами поміряти? Ні, наступна сесія, це ж відповідь. Я ще раз розказую, як то, що ми могли виїхати? Ми замовляємо сертифіковану ліцензовану організацію. У нас є державний центр, який рахується як державною, центр ДЗК, ми маємо право його залучати до даної роботи. Ми його залучимо, він приїде, візьме каталог тих координатів, виставить їх на турі на місцевості, покаже, де ФАП і де зайнято. Хай людина будується. Що? Хай людина будується, я не заперечую. Але чому ДАБІ не працює? А? Чому ДАБІ не працює? Тому що це мала структурна форма, ДАБІ до неї нічого немає. Даві немає. Ну що, повісно. То що, яка пропозиція? До вивчення. Є пропозиція земельного відділу надати. Є інші пропозиції. Ну то що, яка до вивчення? Вивчення відповідні земельної ділянки. Яким чином? Хай надасть там хороша прибудова. Хай зміниться на місію. Прибудова, я теж кажу, хай побудувала. Хто побудував гравітаж? Це вірш. Розставте на голосування. Давайте ми посадимо. Там воно писалося, хороші офіси будуть і не роздасть. Ні, це воно прекрасно. Ну що? Все нормально. Шановні депутати. Шановні депутати. Я ставлю на голосування. Шановні депутати.
здавати в оренду, не плативши в міську раду. Ні. Шановні депутати. Місто... Шановні депутати, дивіться. Місто має розвиватися і треба сприяти бізнесу. Чуєте, Юр? Кажу, місто має розвиватися, треба сприяти. Я ставлю пропозицію земельного відділу надати. Голосуємо, як... хто за те, щоб надати? Хто за? За врахуванням відповідних документів. За два. Хто проти, хто утримався. Два за, чотири утримався. Рішення не прийнято. Тому що тоді друга пропозиція була Степана Петровича на виїзд, так? Зняти на довідчення? Так, да. Тоді ставлю другу пропозицію зняти на довідчення. Справа не в цьому. Все, я ставлю голосування, на голосування. Ніхто не проти горди, розумієте? Тобто, наприклад, якщо я утрималася, це не значить, що я проти горди. Я просто хочу сама для себе, я думаю, що всі не проти депутати, з'ясувати реальну площу земельної ділянки, яку він фактично забудував, хоча він не мав права цього робити. Розумієте, він спочатку мав отримати землю, так як всі законослухняні люди, і які спочатку беруть землю, а потім будуються, отримують відповідні дозволи і так далі, а не будувати, а потім по факту брати ще менше, ніж по факту. Ну то чекайте. У нас в місті багато підприємців, і кожен так стане робити, то що це буде? І я підприємець, і багато підприємців, то так же ж не роблять. І всю процедуру проводити згідно закону. Ставлю пропозицію на голосування. На довивчення. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6, за 5, рішення прийнято одноголосно. Чекайте, за 5, один? Один утримався. Наступна категорія питань. 42. Рябчук Ганна Анатоліївна, по вулиці Милу, 8 метрів квадратних. Це наш підприємець, якого ми забираємо з центру, як розширяється дорога. І... Це та альтернатива, про яку ви говорите? Так, так. Но. Це в одній вулиці. А це земельна ділянка, де вона знаходиться? Дана земельна ділянка знаходиться при... Якщо йти з центру міста, так, то перший вхід в... До гори. Так, от, перший вхід от. Там стоїть рекламний щит, по правій стороні. Зліва ворожено, це справа. Шановні депутати, послухайте. На території? Послухайте. Ні, Степан Петрович. Тихо. Дивіться, значить, ми виїжджали з даним підприємцем Гривчуком. Вроді би все погодили, все нормально, але власник будівлі фори Анастасії, наш колега Возний Олександр Іванович, він щойно мені перезвонив, я включив на гучну мову, щоб всі почули. Він каже, не вдумайте перед моїм фасадом давати, бо я категорично проти. Зі мною ніхто не погоджував і зі мною це. Тому я думаю, що давайте ми це питання зараз знімемо на виїзд, і на виїзді зараз підемо на ту ділянку і приймемо рішення, щоб ми на сесії не можна сказати. Це рядочком, ми тут підемо і подивимося це питання. Можна слово? Так. Дивіться, шановні колеги, відверто кажучи, я голосувала за відмову надані чи продовження договору оренди по Рябчук Ганні Анатоліївні з тих підстав, що ви сказали, що є альтернатива. Да. Так. Тільки з тих підстав. Так, так. Якби я знала про те, що тут буде таке питання, що по миру, ми такі хитрі, ми тут давайте заберемо по миру конструкцію, ну так хитренько тобі дамо, щоб не дати. І повірте, я б за це ніколи не проголосував. Так не можна робити. Ми сьогодні в людини забрали холодильники, ми сьогодні в людини забрали вагончик під приводом общественного блага, бо в нас є, значить, іде реконструкція вулиці, це дуже хорошо. А за що цій людині завтра жити? Як так можна? Давайте всі поставимо себе на місце людини. У нього було одне джерело дохода. Оці вагончики. Я знаю, що ця людина хворіє. Ми не відмовляємо. Що ми робимо, люди? Ми не відмовляємо, ми взяли на виїзд. Бо власник сказав, що не став під моїм забором. Чекайте, власник за забором, то вже не його земля. Шановники, навіть з поваги до Олександра Івановича. Олександр Іванович має за що їсти пити. Що завтра цій людині робити?
Давайте ми зараз вийдемо. Давайте вийдемо. Ми не відмовляємо. Я сам з цією людиною говорив, і я сам розумію її ситуацію. Я сам за те, щоб там надати. Але просто треба послухати. Більше зазначено. Вулиця Миру. Вулиця Мира велика. Давайте ми так подивимося, що може десь ми там його порухаємо. Ірина, давайте ми зараз вийдемо, візьмемо Возло, покличемо і цього підприємця. Тому що мені підприємець сказав, що Возний не проти. А Возний мені телефонує і каже, що я категорично проти. Розумієте? А то я все так. Сьогодні кажу так, а завтра кажу ні, чи я? Ні, ну то я не знаю. Я ж вам ще раз скажу, що давайте ми це з'ясуємо, щоб ми зараз якогось рішення не приймали чи на ту сторону. Об'єктивно вийдемо і розберемося. Виїзд. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за те, що вийде? Я теж хочу сказати, підтримую Ірину Миколаївну, і йому треба там дати. Чому дати? Якщо на даний час, він дуже законопослушний. І на даний час, якщо є десята можливість жити. Куди діти рекламні щиті там стоять? Можливість жити, тому що він забере. Ви як їх забере? Почекай, він домовився. Степан Петрович, почекай. Я хочу сказати, він законопослушна людина дуже, і він дуже совісна людина. І коли йому треба дати біля цієї фори постояти, на той час, поки піде, можете береться інше місце. А тим часом він буде собі заробляти на хліб. Тому треба надати. І не питатися іншого власника, а просто піти на такі уступки, тому що йому теж нема куди діватися. А потім будемо бачити. А ось питатися власника, хоче він чи не хоче, це ж інша справа, розумієте? Дайте йому жити, дай йому стати. Дивіться, власнику так само треба якийсь забор обходити, що. Коли я шерф повторю, Рябчук поможе. Дивіться. І він дуже буде платити. Ну ж послухайте мене. Я хочу надати, ми не відправляємо. Я хочу, щоб ми не відправляємо. Давайте виїдемо і подивимося. Ви прекрасно знаєте, що ми були там місце. Прекрасно знаєте, що ми запропонували. Може відмовитися? І дайте мені йти з ну то ж подзвони, ну, що я даже брешу. Давайте візьмемо Олександра Івановича і візьмемо підприємця зараз. На місці приймемо рішення. Приймемо рішення на місці. Причому це рішення на місці потрапляє за що? Я розумію, ми ж не відмовляємо. Що ж ви... А знаєш, що категорично так не полягає? Я розумію, я так само хочу йому назад. Ну, почекай. Якби Возний не позвонив, він сказав, я до сьогоднішнього моменту був готовий на вас. А де інші вибрати? Це дасть об'єктивність. Вони може скажуть, що давай поставиш трошки більше, трошки більше, щоб їх були і ті задоволені. Ну що ж, будемо... Степан Петрович, Степан Петрович. Степан Петрович. Я мовчу, я слухаю. Давайте, шановні депутати, є пропозиція на виїзд. Хто за дану пропозицію проголосувати? Хто за? Реєструємо, ви за? Хто проти, хто утримався? Утримався. Добре. Тому що надати хочу. Ми всі хочемо надати, виїзд це ж не відмовити. Зараз рішимо на місці, що це проблема. Після чого не надо ванітів на об'єкту рухомого майна бере для обслуговування. Шановні депутати, скажіть, 43-я пропозиція надати. Хто за дану пропозицію може голосувати? Я не буду. Добре. Хто за? Я за. За 5, один не голосував. Рішення прийнято. Я хто? Один не голосував. Дякую. Наступна категорія питань. Процентажний проєкт самоустрою, що зберений земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Так. Ці категорії ми розглядали на минулій комісії. Щось добавилося? Добавилося до ліпа, чи стати. Добавилося тільки, по тим рішення прийняли затвердити проєкти, а шосте до ліпа... То тут проблеми на остапок є. Шосте до ліпа так само. З першого по шосте пропозиція надати. Ключно. Затвердити проєкт землеустрою. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? І що, за мною дуже заскучився? За. 6. Там команду набирає. Реєструємо, ви за? Рішення прийнято одноголосно. Наступна категорія питань. Про надання дозволу на виконання технічної документації землеустрою щодо поділу меж земельної ділянки. Шановні депутати, Старокостянтинівська міська рада, залізнична 12/5. У нас на залізничній 12/5 є така орендар Зеленська Ірина. В неї там є об'єкт нерухомого майна. Вона має там 17 сотих землі. Але сам об'єкт, який знаходиться із обслуговуванням з усім, там 825 метрів квадратних.
Тому вона каже, вони зараз там не здійснюють ніяку діяльність, вони не працюють, і вона попросила, щоб ми її зробили поділ земельної ділянки. Але враховуючи те, ми її включаємо, надаємо, ми її зробимо поділ, але до повного розрахунку, так як в неї є заборгованість по даній земельній ділянці. Слідуюче, Попова 99/4, це колишній автопарк. В тому автопарку Саєнка були гаражі. Він ці гаражі нотаріально поділив, що відповідає до чинного законодавства. Поділив, присвоїли адреси, але земельний відділ не повідомивши, вони їх продали. І на тих 1270 метрів квадратних на сьогоднішній день є три власники. І вони не можуть оформити договір оренди, не можуть здійснити ніяких дій, так як є договір попередній на Саєнка і не поділена земельна ділянка. Тому ми беремо на заміської ради і робимо поділ. І Старокостянтинський комітет комунальних підприємств написав заяву, там проводиться поділ, він нам вже розказував, тому надати дозвіл. Шановні депутати, якісь інші пропозиції є, ніж пропозиції земельної ділянки? Якщо немає, ставлю на голосування з першого по третє пропозиції надати дозвіл на виконання технічної документації за вилучення щодо поділу меж земельної ділянки. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно. Наступна категорія питань. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в Надурі. Це, ви знаєте, ця земельна ділянка, яка знаходиться в нас по Полюбі, 8-й Полюбий. Ми її надавали учасникам АТО, там вона була для ведення товарного виробництва, ми робили зміну, а зараз вже зробили, встановили межі відповідно до чинного законодавства і затверджуємо, передаємо учасникам АТО. Є пропозиція затвердити технічну документацію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно. Про надання дозволу на передачу земельної ділянки в суборенду. До нас звернувся ПП «Базис» КВ-1 Попова. Передати в оренду забудовнику, проводить будівництво, надати земельну суборенду. Із Старокостянтинського району споживче товариство по Ізяславській 2/4. Виправте, будь ласка, вона встоїть у вас 2/1. Ми тільки що змінили 2/4. Адресу 2/4. 2/4, так? Так, 2/4 і просить передати. Це підберізький, так само, кусту оренду земельної ділянки, яку ми з вами продовжили. Теж на 25 років, так? Да? Так. Так. Шановні депутати, якщо інших пропозицій немає, перше, друге, ставлю на голосування з пропозицією надати дозвіл. А базис 3 роки чи скільки? Ми ж йому на 3 роки продовжили. Так, ми на 3 роки йому продовжили, і 3 роки він буде суперенду брати. Ставлю першу, другу пропозицію надати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6, рішення прийнято одноголосно. І завершуємо. У нас категорія питань про включення до переліку земельних ділянок, які будуть виставлені для продажу на аукціоні. До нас звернувся Салюк, який хоче відняти 25 метрів квадратних земельної ділянки по вулиці Франка 29/1 для подальшої її використання в комерційній діяльності. Тому, як він не може її, бо він хоче забудувати там магазин, ми вимушені тільки через аукціон. Тому ми просимо включити дану земельну ділянку, цю перелік земельної ділянки, які будуть виставлені на аукціон. 1 травня 131/1. Також виносить, включаємо перелік земельних ділянок, які будуть виставлені на аукціон. Ви знаєте, що там зверталися до нас, щоб надати, ми вимушені їх включити. І вулиця 9-го кілометра залізничної колії, дві земельні ділянки. Це Мегатекс Індастріал купив в людей там дачний масив. Вони в них купили земельні ділянки. Ці земельні ділянки вони зробили зміну цільового призначення. Ще в 14-15 році об'єднали їх, але між цими земельними ділянками є дві дороги, які не мають ні кадастрового номера, ніякого значення, але вони хочуть їх використовувати в законних підстав. Тому ми будемо включаємо їх в перелік земельних ділянок і будуть виставлені на аукціоні, щоб сказати, що вони їх купили. Є якісь інші пропозиції? Немає. Якщо пропозиції немає, ставлю з першого на четверте з пропозицію включити до переліку земельних ділянок, які будуть виставлені для продажу на аукціоні. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? За 6. Рішення прийнято одноголосно. Оскільки наш перелік вичерпано, всім дякую за роботу. Ні, то ми зараз йдемо. Ні, за роботу в сесійній залі і про
прошу всіх приступити до інших наших завдань.